Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Атаки дронів Служби безпеки України призвели до зменшення експорту нафтопродуктів з Росії, повідомляє Reuters. Успішні атаки дронів на великі нафтопереробні підприємства зменшили російський експорт нафтопродуктів майже на третину. За даними Reuters, у січні експорт бензину впав на 37%, а диспалива – на 23%. Нагадаємо, що у січні служба безпеки України здійснила атаку на морський термінал в російському Усть-Лузі та на нафтопереробний завод у Туапсе. Зупинка цих підприємств призвела до обвалу поставок нафтопродуктів.